Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Спецоперація «Очерет». Українські спецслужби розсекретили та розповіли подробиці спецоперації із усунення російського командира. Унікальність завдання полягала у тому, що замах на свого командира здійснив російський військовий, який перейшов на бік України і наразі є рекрутом Легіону «Свобода Росії». Кореспондент ТСН Іван Воробйов розкаже більше. Головного героя цієї історії, російського військового на псевдо «Сільвер», представили медіа, речник проєкту «Хочу жити» та заступник командира Легіону «Свобода Росії» Цезар. Сільверу 24, він з Кузбасу, вчився на фельдшера. Після строкової служби хотів стати професійним військовим, але підписувати контракт з Росармією відмовився. Дізнавшись про Легіон «Свобода Росії», хлопець вирішив зв'язатися з його представниками. Коли почалася війна, я не міг воювати на боці Росії. За фактом, це загарбницька війна. Я давав клятву захищати свій народ, батьківщину, Україну. На мою країну ніхто не нападав. Я не міг воювати за Росію. Потім я дізнався, що є варіант воювати за фактом за Росію, але в Україні, на боці ЗСУ. Аби потрапити до його складу, спочатку росіянин підписав контракт з Росармією та опинився в підрозділі «Шторм-Зет». 2 місяці під Очеретино керував безпілотниками. Весь цей час Сільвер був на зв'язку з представниками проєкту «Хочу жити». Саме вони у співпраці з керівництвом Легіону «Свобода Росії» координували дії росіянина. За допомогою 2 гранат F1 військовому вдалося підірвати штаб, в якому в той момент знаходився командний склад батальйону на чолі з його командиром. І після цього безпечно дістатися українських військових, розповідає спікер проєкту «Хочу жити» Віталій Матвієнко. Не єдина операція, яка в нас є спільна, це одна із операцій, які ми можемо озвучувати і яку ми можемо продемонструвати і показати, власне, людину, яка вчинила правильно, яка прийняла правильне рішення, яка долучилася до лав Легіону «Свобода Росії» і вже зі зброєю в руках буде звільняти Росію. Це дуже правильний вчинок, похвальний вчинок. Наразі Сільвер проходить військову підготовку і готується визволяти Росію у складі Легіону «Свобода Росії». За понад 2 роки існування проєкту «Хочу жити» його представники отримали понад 40 тисяч звернень росіян добровільно здатися в полон. На сьогодні відбулося вже понад 300 успішних операцій за участі росіян і ще понад 1000 у розробці. Іван Воробйов, Євген Литвиненко, Роман Сищенко, ТСН 1+1.